зовсім не обов'язок держави щось розвивати в приватному секторі, в бізнесі. І, ну, припустимо, ми дуже вдячні державі за, по-перше, дію Сіті, по-друге, про дію і всі електронні інструменти ідентифікації. І по-третє, це банк ID, який теж допомагає в цифровій трансформації наших клієнтів. Бо клієнт ідентифікований без візиту до банку. Все інше, ну, тобто це обов'язок бізнесу. Ну, ми взагалі, ну, тобто живемо в такий час підвищеної відповідальності і, ну, тобто, якщо ти не на фронті, ти в економічному тилу. І взагалі робити, ну, тобто, погано свою справу, ну, ніхто не може дозволити собі зараз. Насамперед в бізнесі. І, ну, тобто, це справа, ну, звичайно, кожного, але, ну, не можна зараз робити там погано свою роботу, бо якщо там військовий, який там збиває ракети, ну, зробить погано свою роботу, ну, буде біда. Те ж саме і про бізнес. І, тобто, це не питання держави, це питання кожного і бізнесу розвиватися, створювати робочі міста, платити податки. Ну, тобто, якось так воно виглядає. Ну, тобто, є дві речі. Немає компетенції, немає стратегічної цілі. Якщо, ну, тобто, є стратегічна ціль, ну, надавати більше фінансових послуг існуючим клієнтам, тобто, це одна річ, і наявність компетенцій – це інша річ. Ну, все, більше нічого нема, ну, не треба так взагалі. Там ясно, що там далі буде, але, ну, тобто, немає, скоріш за все, цих двох. Да? І, ну, тобто, це широке питання, бо прикладів вже ж, ну, дуже багато. Це там починалось там з 80-х років, коли там, ну, Walmart, Tesco робили щось на кшталь там банків або колаборації з банками і надавали фінансові послуги мільйонам існуючих клієнтів. Да, зараз в Україні це робить, ну, тобто, припустимо, Нова Пошта, да, з NovaPay. І, тобто, це модель, яка, ну, не може не полетіти, бо в тебе є лояльні клієнти, їх багато. І, ну, тобто, якщо хочеш, ти можеш, ну, розгорнути там фінансові послуги, і вони, ну, так чи інакше будуть, ну, споживати. Ну, питання, наскільки воно полетить, да, це, ну, знову ж, компетенції, ну, і тут вже, мабуть, маркетинговий бюджет, наскільки ти, ну, серйозно готовий цим займатися.